Резонансна подія у Миколаєві, де працівники комунального підприємства Центру захисту тварин за різними підрахунками приспали. Від 70 до більше ніж 100 собак наробила чимало галасу в Україні. Захисники тварин закликали однодумців по всій Україні виходити на акції протесту проти жорстокого поводження з тваринами. Ужгород також долучився до акції. Ми спілкуємося, співпрацьовуємо з багатьма волонтерами з інших місць. Тобто ми були повідомлені, коли у Миколаєві це жахіття сталося одразу. В останній час дуже масово отруєння тварин і є такі садистські досить наклонності. Події у Миколаєві кривдникам тварин так просто не можуть зійти з рук. Також це стане добрим прикладом на майбутнє для всіх, хто має намір повторити щось подібне. Радикальна партія долучилася разом з лідером Олегом Ляшком до протестів у всіх областях України, в тому числі Закарпатська обласна команда також долучилася до акцій, які проходять зараз в місті Ужгород. Ми вимагаємо шанобливого ставлення і належних умов утримання цих тварин. Ужгород сьогодні не може похвалитись ідеальним станом справ з безпритульними тваринами. Наразі в місті діє тільки одна громадська організація захисту тварин «Барбос», яка піклується безпритульними тваринами, однак охопити їх всіх не в змозі. Багатьом з них доводиться шукати тимчасових господарів, небайдужих людей, які готові взяти до себе на деякий час тварину. Однак загалом це не вирішує ситуацію. Люди, мені здається, останнім часом таке якби більше узнали про ці організації, і це стало вже якимось. Просто підкидують, вже знаючи, що ми їх не лишимо в біді, вони в день по декілька раз в пакетах, в коробках виставляються десь в таких містах, щоб їх могли побачити. І ми созванюємося, і там знайдені діти. В майбутньому благодійний фонд має намір створити перший приватний притулок для безпритульних тварин. Однак наразі гостро стоїть питання його фінансування, оскільки організація працює на волонтерських засадах, а тому самостійно зібрати необхідну суму не в змозі. Тому закликає всіх небайдужих – владу, меценатів – разом шукати вихід із ситуації.